Вітаю, друзі! З вами Вадим Прядко та Анатолій Петрук. І сьогодні ми хотіли би поговорити про саме наболіле для тих, хто займається молочним скотарством. Чи то молочні ферми промислові, чи то просто приватні двори. Однаково ця проблема актуальна і болюча для них. Ця проблема – мастити. Молоко – це те, заради чого ми утримуємо корів. Нам потрібно якісне та безпечне молоко, а таке ми можемо отримати від здорової тварини з здоровим вименем. Є різні типи класифікації маститів, але практично для нас важливо два його основних види. Це прихований або субклінічний, а також клінічний. Серед клінічного маститу можна виділити сирозний, катаральний, гнійний, а також у важких і запущених випадках – абсеси вимені та гангрена. Прихована форма маститу майже завжди передує клінічному прояву хвороби. Тому хто її не діагностує систематично, принаймні раз в місяць, а бажано кожних 10 днів або щодня, як в сучасних доїльних залах, той рано чи пізно отримає клінічний чи хронічний мастит або ж неякісне молоко. Перед тим, як поговорити про діагностику маститу, давайте поговоримо про його причини. Усе, що контактує з вименем, може призвести до розвитку мастита. Це і фактори зовнішнього середовища, це мікроклімат, кліматичні умови, це підстилка, це персонал та його руки, це технічне різне обладнання, молокообладнання, теля, гігієнічні засоби. Але безпосередньою причиною у більше ніж 90% випадках являється патогенна мікрофлора. У рідких випадках це можуть бути віруси або грибки. Попадаючи у порожнину вимені, патогени починають розмножуватися і виділяти продукти своєї життєдіяльності, які являються токсинами для тварин. Від цього порушується функція молочної залози та змінюється якість молока. І ми це можемо побачити, провівши тест на прихований мастит, використовуючи такі реагенти, як кенотест або каліфорнійський тест. Вони покажуть підвищену кількість соматичних клітин та зміну pH молока. У випадках розвитку клінічного або хронічного маститу зміни ми можемо побачити неозброєним оком, оцінивши саме молоко. Уже в перших цівках ми бачимо крупинки або шматочки казеїну, також пластівці, зміну кольору, консистенції. У випадках розвитку гнійного маститу, а також гангрени, молоко смердить. Крім того, в гострих випадках уражена доля буде збільшена, набрякша, болюча та червона. Можливе збільшення регіональних лімфатичних вузлів та у важких випадках підвищення температури тіла з ознаками інтоксикації. При хронічних формах ми відчуваємо ущільнення ураженої долі, а також асиметрію долей. Що стосується абсесів, то це округлі утворення, які поступово ростуть, врешті-решт прориваються, і через отвір, який утворився, виходить гнійний ексудат. При гангрені вимені – некротичний розпад ураженої долі. Доля значно збільшується в розмірах, шкіра синіє, а з часом чорніє. Гній проривається назовні, та через отвір випадають некротизовані частини вимені. У тварин постійно пригнічений стан та підвищення температури до 41 градуса. Також в Україні є тести, котрі дозволяють здійснити посів на поживні середовища та визначити природу збудника прямо в господарстві з подальшим відправленням в лабораторію для підтвердження результату та визначення чутливості патогену. Також є системи, у яких уже є антибіотик і можна визначити чутливість прямо в господарстві. Отже, алгоритм дії слідуючий. Коли ви діагностували мастит, ви повинні відібрати пробу молока та відправити її в лабораторію для дослідження на природу мастита, збудника мастита, а також його чутливості до антибіотиків. Ви можете також зробити іншим чином. Ви можете відібрати пробу молока до застосування любого лікування, особливо до застосування антибіотиків, та заморозити його. І якщо ваше лікування, емпіричне лікування, підбір антибіотиків всліпу, як ми говоримо, буде невдалим, то ви зможете, по-перше, в першому випадку отримати результат з лабораторії, який допоможе вам підібрати правильний антибіотик, або ж відправити оте заморожене молоко в лабораторію для того, щоб отримати, знову ж таки, інформацію про збудника і його чутливість до антибіотиків. Якщо ж ваше лікування буде вдалим, первинне, ось, то що вам дасть лабораторія? Так? Лабораторія вам допоможе з'ясувати природу того збудника, з яким ви мали справу, і в майбутньому вибудувати правильну програму профілактики в своєму стані. Якщо ви не відібрали молока для дослідження в лабораторію і почали лікування антибіотиками, і воно було невдале, не поспішайте на
надсилати молоко до лабораторії. З моменту останнього застосування антибіотика повинно пройти 7-10 діб. Якщо ви маєте показники чутливості патогенів до антибіотиків, то згідно цих показників, згідно цих результатів лабораторних, ви підбираєте відповідний антибіотик. Намагайтесь підбирати антибіотик, до якого високочутлива мікрофлора. Якщо ж таких результатів у вас немає, так ви здійснюєте первинне імперичне лікування антибіотиками, то вибирайте антибіотики широкого спектру дії, а також комплексні препарати, де є декілька антибіотиків або протимікробних засобів, які мають синергічну дію. Інтрацистернально це може бути бромомаст 1D або бромомаст 2D. Препарати застосовують два рази в день після ретельного здоювання хворої долі вимені та проведення асептичної обробки дійки. Перед введенням суспензію підігрівають до температури тіла тварини та ретельно збовтують до однорідної консистенції. Після цього 10 мл препарату повільно вводять у молочний канал з допомогою шприца туби або катетера і шприца та масажують дійку знизу догори для розподілу препарату в молочній цистерні вимені. Зазвичай курс лікування 2-3 дні. Каренція на молоко 72 години, на м'ясо 7 діб. З ін'єкційних можна застосовувати бровосептол для ін'єкцій та тілозин 20% в поєднанні. Вони забезпечують кращу дію і синергізм. Енцим, цефтіоклин або ж комплекси пеніциліну та аміноглікозидів. Антибіотики застосовують 3-5 днів, оцінюючи їх дію та коригуючи лікування по результатам бактеріологічних досліджень. Іноді, як показує наша практика, мікрофлора може бути чутлива навіть до простих антибіотиків, таких як окситетрациклін. І в таких випадках ви можете застосовувати і той же оксипрол. Але іноді трапляється така мікрофлора, яка не чутлива до більшості антибіотиків або мало чутлива. І в таких випадках, якщо тричі ви застосували лікування і воно було невдалим, рекомендують вибраковувати цю тварину. Обов'язковим є застосування нестероїдних протизапальних засобів, таких як кефен, в дозі 3 мл на 100 кг ваги тіла на протязі 1-3 діб для зняття напряку, боротьби з лихоманкою та зняття болю. При прихованих та хронічних маститах його теж з успіхом використовують навіть без антибіотиків. До речі, за однією з концепцій лікування маститів, викликаних грамнегативною мікрофлорою, наприклад, кишковою паличкою, антибіотики взагалі не застосовуються. Застосовують нестероїдні протизапальні засоби, а також окситоцин для повного видоювання вимені, а також виведення токсинів. Місцево застосовуємо камфорну олію чи інші зігріваючі мазі разом з масажем. В хронічних випадках також можна використовувати репродуктазу в дозі 1 мл на 100 кг маси тіла для розсмоктування сполучної тканини курсом 7-8 днів. Препарат вводять під чи над ущільненими ділянками вимені або як надвимінну блокаду. Якщо це неможливо, то препарат можна вводити в м'язи, але більш довгими курсами – до 14 діб. Слідкуйте за гігієною вимені та здоров'ям шкіри сосків, використовуючи мазі ніжнодій та фітосеп. За потреби проводьте консервацію вимені в сухостій за допомогою бровомаста С. Взагалі мастит важко лікується, а деякі його форми і деякі збудники, що викликають мастит, практично невиліковні. Тому направляйте всі свої сили на профілактику та попередження цього захворювання. До зустрічі!